Українсько -іспанська фантастика для дітей. Дніпрянка Анна та іспанець Оскар Сапена написали книгу «Пригоди маленького Нуві». Це історія про черепашку-дослідника, який потрапляє у незвичайні пригоди. Співавторка розповідає, почала писати книгу сама, а потім звернулася по допомогу до чоловіка. Так і виникла сімейна творчість. Я воспитана на наших славянських, на українських сказках, он на європейських, іспанських. Наш опит ми об'єднали вместе в этой історії, поэтому вона действительно унікальна і не похожа ні на одну із существующих. На примере главного героя читатель сможет понять, что у каждого из нас внутри есть сила в себе стать для себя героем. Несмотря на определенные страхи, иногда трудности, мы все равно их можем преодолеть. И это, конечно же, о мужестве, о добре и в первую очередь о сім'ї, як найвищої цінності, це головний посил. Закладинки до книги – теж надихаючий елемент. На них персонажі пригод і мотиваційні вислови. Ти можеш набагато більше, ніж тобі здається. І так далі. Дружба та добро творять дива. І кожна закладочка – це така мотивація і напоминання дитину про те, що він все може. І у нього все може вийти. Малюнки до книги Оскар Сапена створив у співпраці з професійними ілюстраторами. З самого початку ідеї персонажів з'явилися між мною та Анною. Як тільки ми розуміли, що хочемо, я малював ескізи олівцем, а потім сканували це. Згодом ілюстратори давали цим малюнкам колір, глибину, об'єм вже в цифровому форматі. Я хотела, чтобы иллюстрации были в гиперреализме, то есть чтобы смотреть на иллюстрацию и на картинку и погружаться в нее. Мне не хотелось каких-то простых сюжетов. Поэтому у нас очень-очень много, тысячи деталей, чтобы развить фантазию читателя, ребенка. Говорю читателя, потому что книга для всех, в целом для детей, для взрослых. И чтобы всегда хотелось представить, а что же за тем кустиком, а что же за тем деревом, а что это за цветок, он волшебный или нет. То есть поэтому очень-очень много деталей у нас в ілюстраціях. Текст книги існує іспанською та українською. Україномовна книга в Іспанії може підтримати тамтешню діаспору та популяризувати нашу мову за кордоном. В Валенсі, де ми живемо, там є і діаспора, і асоціація українців. Дуже багато наших ребят, і я з удовольствием хотіла б, щоб наш український язик підтримувався і за рубежом. В процесі перекладу книги на іспанську мені вдалося вивчити деякі українські слова. Зараз все не згадаю, але точно запам'ятав. Дякую, привіт та кохання. Пригоди маленького Нуві вийшли накладом 1000 екземплярів. Іспанська версія вже доступна онлайн. Незабаром в інтернеті можна буде прочитати і український варіант. Владислав Яценко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.